У будівлі Ільницької АЗПСМ проживають вимушені переселенці зі сходу України. З травня амбулаторія відчинила свої двері для потребуючих громадян. Війна прийшла внезапно. Умови, які були придані на даний час у наших комунальній власності ОТГ, що могли, то допомагали. Тут було розселено близько 40 біженців, які тут проживають і на даний час. Зараз їх проживає 20 чоловік. Тут були і діти, маленькі діти до року, і старші діти. Наразі тут проживають 20 осіб. Їх розмістили на третьому поверсі закладу та забезпечили вимушених гостів. За сприяння Міжнародного Червоного Хреста, за сприяння волонтерських різних організацій, за сприяння територіальної громади, забезпечилися харчовими наборами продуктів, постільною білизною. Не далі, чим того тижня, в четвер, знову за сприяння ЮНІСЕФ, їм привезли нову пральну машинку із властивостями сушки. Ці люди забезпечуються нами медичною допомогою. Ми з ними співпрацюємо. Вони на даний момент, скільки можливо, стільки ми можемо їм допомагати. Мешканці кажуть, що умовами задоволені. Місцеві жителі та працівники лікарні допомагають, чи можуть. Нас дуже гарно зустріли, познайомились зі старостою Федор Федоровичем. В цьому приміщенні ми живемо з 9 травня. Приїхали. Тобто тепло, було здесь даже жарко. Дуже гарно, що тут є пластикові вікна, тепло. Комфортно. Комфортно, так. Нам придбали електричні плити. Чайники нам ЮНІСЕФ передали, так. От. Недавно нам передали велику пральню машинку. Готують вимушені гості самостійно. Проте продуктові пакунки для них привозять волонтери та благодійні організації. Зокрема, систематично підтримують переселених українців Товариство Червоного Хреста та Міжнародна організація ЮНІСЕФ. Забезпечили харчування практично волонтер. Разом із ООН. ЮНІСЕФ теж фактично допомагали. Допомагали і як у придбанні харчування, так фактично і у придбанні. Наразі заклад потребує покращення матеріальної бази та відновлення внутрішніх приміщень. Треба покращити умови по мірі можливості, бо дійсно, ми прийняли біля 80 до 100 чоловік по комунальній власності, як і у поліклініці, так і в інтернаті, так і в ліцеї, в общежитіях. Да, треба ніхто війну не чекав. Треба підтягнути і сантехніку, і другі електрику, і другі такі види. Установа і надалі готова приймати вимушено переміщених осіб, адже впевнені, що лише об'єднавшись, нам вдасться здолати ворога.